Отримати громадянство Данії можна тільки після рукостискання. Згідно з новим данським законом, всі ці люди повинні потиснути руку міністру з питань імміграції. Влада країни каже, це новий етап у процесі адаптації. Я не проти, це данський закон. Гадаю, у цьому немає проблем. Все добре. Деяким потиснути руку жінці не проблема. Однак є й такі, хто вважають такий ритуал порушенням правил віросповідання. Наприклад, мусульмани не можуть торкатися представників іншої статі, якщо це не їхні рідні. Я розумію, що рукостискання для когось може бути табу. Однак для мене немає проблеми. Це цілком хороша церемонія. Представники влади кажуть, рукостискання – це елемент їхньої культури. Кожен, хто відмовляється від цього звичайного жесту, не зможе стати їхнім громадянином. Це символ того, що ви приймаєте основні правила. Тут у нас усі рівні. Деякі не хочуть потиснути руку людині протилежної статі, і я хочу сказати таким, що вони просто не розуміють традицій данців. У Данії населення всього 5,5 мільйонів людей. З 2014 року країна прийняла 45 тисяч біженців. Це набагато менше, аніж сусідні держави. До прикладу, Німеччина зустріла 1,5 мільйона мігрантів, а Швеція – 300 тисяч.